два, три. Я тут, мої дорогі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні 20 серпня 2023 року. І це сьома серія моєї авторської телепередачі з магії, езотерики, окультних наук «Оракул життя». Тема сьомої серії «Об'єктивна реальність існує». Мої дорогі телеглядачі, я хочу всім вам побажати, які би ви не були важкі, складні, непрості, навіть, можливо, безнадійні ситуації, пам'ятайте, будь-яка темрява закінчується. І обов'язково світло, світло істини, світло знання, світло езотерики зійде у вашому житті. І темні енергії, вони обов'язково відступлять. Є дві реальності. Реальність об'єктивна, незалежна від нас, яка існує до нашого народження у цей світ, яка існує після нашої смерті. Ми народжуємося в цій реальності, і ми повинні її пройти. І є суб'єктивна реальність, наше відображення об'єктивної реальності, наше ставлення до об'єктивної реальності. Ці істини мені пояснювали, що коли я навчався на психолога на денному відділі 6 років в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя, на той час це був факультет психології і соціальної роботи, мої улюблені професори, викладачі – це Микола Васильович Папуча, доктор психологічних наук, професор, духовний батько і творець психології, улюблений викладач чоловічої статі. Це моя духовна мама і мій творець, мій перший психолог в житті, дуже мудра, добра і надзвичайно високоінтелектуальна жінка, особистість з великої літери Ірина Михайлівна Наказна. Я дякую вищим силам, що на моєму життєвому шляху я зустрів таких великих вчителів, моїх духовних провідників волі вищих сил, які вчили мене психології. Також вдячний кафедрі загальної практичної психології і іншим чудовим викладачам, які розкривали нам в той час ще студентам ці дуже важливі психологічні істини, щоб ми як психологи, майбутні фахівці, люди з вищою психологічною освітою, могли розуміти ці істини наукові і доносити їх до наших клієнтів, оточуючих людей, тому що практична сторона психології – преображати цю реальність і ділитися психологічним знанням, знанням з оточуючими людьми. Отже, існує об'єктивна реальність, така часто жорстока, надзвичайно цинічна, дуже байдужа до людини, до її бід, до її горя, до її випробувань. І є наше внутрішнє ставлення, наше ставлення до цієї жорстокої, звірячої, безсердечної, об'єктивної реальності. Кожна країна, кожне суспільство намагається своїх громадян, своїх людей максимально берегти і захищати від жорстокої, цинічної, такої безжальної, об'єктивної реальності природи, в якій хижак може вбити людину, в якій природні якісь стихійні явища можуть вбити людину. Наприклад, в Канаді, в Бідні, які жахливі відбуваються пожежі, де зла воля
і агресія країни зла путінської Росії може вбити маленьких невинних діток українських і вбиває. І я дуже засмучений. Вчора, 19.08.2023 року, я сам з Чернігівської області, і в Чернігові відбувся терористичний акт Росії, де загинула і дитинка, і дуже багато поранених людей, там більше 100 чоловік, як я читав в інтернеті. І я із сумом, із жалем на душі вирішив записати цю серію, таку важливу, для вас, мої рідні українці, для всіх тих людей інших народів, націй, для мене всі люди рівні, які розуміють українську мову, які розуміють те, що я говорю і бесідую, тому що я вірю і знаю, що Бог і правда з Україною, мені це відкрито від вищих сил, істина з Україною. І ми спостерігаємо прояв жахливої, просто об'єктивної реальності. Я молюсь за нашого, без перебільшення, безсмертного генія президента Володимира Зеленського. Закликаю всіх у цей важкий час підтримувати нашого президента, дивлячись на всі ті проблеми, які виникають із-за путінської систематичної агресії, тому що вона вже носить систематичний характер, щоденно відбуваються акти агресії, геноциду українців Росією проти України. Фактично щодня гинуть українці, наші військові на фронті, наші мужні герої, спасителі, захисники, кращих з кращих українці. Фактично щодня Росія посилає сюди шахіди, якісь ще бомби, ракети скидає на цю нашу пасту страждальну Україну. І все це жахлива об'єктивна реальність. І ми спостерігаємо іншу об'єктивну реальність, незалежну від нас. Інші країни світу, ми дякуємо, що вони дають нам зброю, вчать наших хлопців, але із-за їхніх страхів, із-за їхньої оцієї, я сказав би, такої цинічної раціональності, українці вже дуже сильно постраждали. Тому що якби нам від початку закрили небо над Україною, дали винищувачі, ці F-16 чи якісь інші союзні винищувачі, дали багато танків, то ми давно б вже повернули усі наші землі 1991 року. Україна давно перемогла б країну злу Росію. Але весь світ не зробив цього. І не хочу робити, тому що вони бережуть своїх людей, вони бережуть самі себе, вони хочуть дати нам таку зброю, таку кількості, щоб ми могли якось подовше воювати з Росією. І при тому їм фактично байдуже наші втрати, наші страждання. Ну, це моє лише відображення і бачення. От вони готові. Там частина країн до того, що у нас такі були страшні втрати. І ми на останньому подисі боремося за наше виживання. Ми починаємо боротися за Європу, а вони проявляють байдужість, так? Тому що наша боротьба за них їм особливо то й не потрібна. Як я сказав, бо так зі сторони це виглядає. І от українці, ми всі, мій рідний народ, знаходимося на межі виживання. Ми знаходимося в ситуації невизначеності, де дуже непередбачувані відбуваються речі, де країна зло починає на якихось політичних рівнях все рівно виходити сухою із води, де країна зло не отримує гідної відсічі. І я не буду далі піднімати цю тему, ви бачите, мене банили вже на Фейсбуці, мені довелося створювати нову сторінку. Був ютуб-канал один з моїх забанений за те, що я підняв, був як езотерик політичні теми за Україну. Все, але є сили, які це банять, які не хочуть, щоб я
мав якусь політичну силу. І я відкрити гей все життя, ви знаєте, людина, що з типовим розладом 12 років, у мене підтверджений діагноз, тому, звичайно, я взагалі поза політикою, я підтримую рідну Україну, молюсь за Збройні Сили України, за нашу перемогу. Але, звичайно, я говорив, це лише слова, мене можна розцінювати людини, що з типовим розладом, з психіатричним діагнозом, що контрнаступ, він не матиме того результату, що ми хочемо. Я за те, щоб повернути всі землі, але це просто жахлива ситуація. Просто жахлива ситуація, де ми, у нас якісь країни, які я не буду називати, які хочуть цього контрнаступу, не даючи нормально зброї. І найбільше хвилювання в путінській Росії маса, ще їхнього, я скажу так слово, найбидло цієї маси, орків, і їх дуже багато, у них куча зброї, і в Росії не санкції ніяк нічого не добувають, скажімо так, вона постійно виживає, виходить сухою з води. І одним словом, саме важлива проблема, яку я бачу, що в кінці кінців ми такі ж, хоча більша частина України залишилася незалежною, щоб ми могли на своїй землі жити собі в незалежній Україні, тому що мені по яснобаченню не відкривається і ніколи не відкривалося, що ми можемо повернути всі землі 1991 року. Бо тільки йшла інформація, що ми можемо до такого дійти рівня, що в нас просто всі самі боєздатні і самі сильні будуть або, Боже упаси, вбиті там цими орками проклятими, будь вони прокляті на вічності, путінські росіяни, або у нас ранені будуть настільки сильно і наші мужні захисники, що у нас не буде толку кому захищати, боротися, і ми будемо стояти на межі того, що, Боже упаси, країна зло таки досягне свою мету, в кавичках, це вирішити українське питання, їхня фашистська теза, тобто повністю знищити українську незалежність, повністю знищити всі українські незалежні землі, де Україна буде пропадати із карти світу. І, Боже упаси, я молюсь, щоб цього не було, я вірю в перемогу України, молюсь за це, тобто я просто хвилююся, що як так можна, просто в мене немає слів, якби не було цих нереальних задач, так, як я бачу, психічно хвора, знову ж людина, що за типовим розладом стягнуся. Якби не було цього контрнаступу, то у нас би такі сили мега були на захист України залишалися. І так же цей контрнаступ нічим хорошим не закінчиться, ніяка мета не буде досягнута, як мені йде по яснобаченню. І у нас страшні втрати, і Україна із-за цього стає слабка і слабне, і весь світ це допускає, і наш президент бореться як може, вибиває як може зброю, все, а нам полком все це не дають, все це страшними запізненнями. Але я ні в якому разі не хочу давати якусь істерику чи зневіру, це лише моє бачення психічно хворої людини. Я був і є за територіальну цілісність України, я проклинаю путінський режим, я молюсь за мого самого улюбленого президента Володимира Зеленського. Він мій самий улюблений, самий коханий президент. Для мене він безсмертний геній. Я закликаю вас всіх слухати нашого президента, але ту щиро, я як людина, яка любить Україну, я постійному знаходжуся, як, звичайно, я психічно хвора людина, ненормальна, так, людина. Але я не можу підтримати, я вважаю це жахливою помилкою, цей контрнаступ. Цього не потрібно було робити. Якщо робити, то робити зі зброєю, з F-16, з усім уже там, а так піти, я не знаю. Так? Тобто в мене немає слів, але я, звичайно, собі пилиночка, нещасна, психічно хвора людина, самотній нещасний гей, скажімо так. І тому мої слова, слухайте, як фактично ледь не маячню, це лише моє бачення. Болюсь за перемогу України.
І молюся, кажу, Господи, не дай, що хоча б більша частина України залишилася незалежною, коли отака божевільна об'єктивна реальність склалася. Коли ми спостерігаємо, що прокляте зло перемагає добро, і світ, який повинен захищати добро, настільки сильно за себе хвилюється, настільки сильно за себе піклується, що значить так, от, ну от байдуже, да, тобто байдуже йому до України, як Гітлер. Пам'ятаєте, як він Польщу завоював історично? І весь світ не втрутився. Отак само ситуація Гітлер номер 2. Україна на останньому подисі стікає кров'ю, бореться, а світ, і Європа, і всі вони. Якщо Україна програє, вони вважають, ну що ж, так уже і буде. От, будуть вони воювати з Росією тільки тоді, коли вона нападе на НАТО. Ну, Росія не така дурна, вона так швидко на НАТО нападати не буде, вона тоді ще вже буде готуватися до цього нападу, ще візьме роки і так буде, і так далі, тому подібне. Щоб не повторяти гітлерівську цю помилку, напад на Радянський Союз. Але Росія ставить за мету повну ліквідацію України. І чому вона це робить? Захід, Америка, всі ці країни не дають їй здачу. Ви бачите, що вона може запустити ракету, он в Чернігові дітей повбивати, і їй як з гуся вода. Тобто світ її не карає. Ці покарання сміхотворні. І тобто бідна Україна на останньому подисі захищається. Єдиний варіант, який я бачу. Максимально берегти українських воїнів, солдат і захистити більшу частину України, щоб вона залишилася незалежною. Не допускати такого моменту, коли самі сильні, самі потужні наші мужні воїни будуть уже небоєздатними. Тому що нема заміни. Нема заміни. Ті, хто не пішов від початково на фронт, люди із якимись інвалідностями, психічними розладами, там, навіть, я сказав, в ЛГБТ люди, в яких немає ніяких діагнозів, частина із них, по крайній мірі, є їм, вони не є боєздатними. Вони не зможуть воювати за рідну Україну і її захищати зі зброєю в руках. Україна просто буде розбита і паде. Якщо самих сильних, самих кращих із кращих ми не бережемо і допускаємо їхню смерть. Це лише моє бачення. Я переконаний на 99%. Відпочатково це говорив. Ви пам'ятаєте, і хто слідкує за моїх клієнтів, невелика кількість, напевно, це й бояться ті, хто мене блокують цю інформацію. Да, вона є неугодна. Я казав, я ніколи цього жодного разу не бачив, щоб Україну можна було повернути території на 1991 рік. Це нереальна задача. Unreal. І це треба розуміти. На даний момент така об'єктивна реальність. І я проклинаю Росію, я її ненавиджу. Той путінський режим, я, ви пам'ятаєте, місяцями писав постійно, проклинав щодня цього Путіна, проклятого нелюда. Я молюсь постійно за Збройні Сили України, за нашу перемогу. Але я кажу, як провидець, цю інформацію, бо мені важливо кожного з вас, українців, врятувати, щоб кожен із вас жив. Я ні до чого не закликаю, я ж публічно пояснюю, я психічно хвора людина, це в психіатрії, мішизотиповий розлад вважається психічним розладом. Я можу, це от мене слухати, це слухати психічно хвору людину. Ви повинні це розуміти, я публічно про це говорю. Бо ситуація дуже, дуже, бачите, яка нестабільна, де будь-яке слово в інтернеті розцінюється, як що? Як, може це агент Кремля, може це якийсь ще зрадник чи зрадниця, може це ще щось таке, да? Тобто і всі вже не знають, хто є хто, і от ці речі з блокуванням сторінок відбуваються. А для мене інтернет і робота тарологом, езотериком – це питання життя і смерті. Я поза політикою, але ж я просто,
такій об'єктивної реальності. Ділюся, по крайній мірі, своїм баченням, тому що мені важливо, щоб хоча б, якщо така проклята на даний момент складається ситуація, щоб хоч більша частина України залишалася незалежною, тому що ми нікому ніде не потрібні. У мене є, кажу, там знайома, я особисто незнайома людина, до речі, почав, ну, ненавидити людина із психічними, скажімо так, розладами, зараз не буду називати її гей, вважає себе гей-жінкою і трансгендером. І, значить, він раніше, ще до початку війни, поїхав у Німеччину і почав просити там політичний притулок, бо його, ну, ображали в Україні, бо він ходив у жіночий одяг, одягав, і він не приймав гормони, він не хоче ніяку там робити, ну, пластику, але називає себе в жіночому роді часто, вважає себе фактично ще й третьою статтю, але при тому він і гей. І, значить, от, і він мріяв і хотів працювати проституткою, повією, а в Україні проституція не легалізована. Ну, він поїхав у Німеччину і почав працювати там повією, проституткою. І він, я дуже поважаю, до речі, людей, які працюють. Я за легалізацію проституції в Україні. Я, звичайно, обома руками молюсь постійно до Бога, щоб пошвидше декриміналізували порно, тому що так і повинно бути. Так і повинно бути. Я дякую Зеленському, спасителю України, його команді. І ви знаєте, я молюсь за те, щоб в Україні легалізували одностатеві партнерства. Ну, я веду до чого. І цей чоловік чи жінка вже трансгендерна, не буду називати ім'я. Я, до речі, згадував був про цю людину, але потім видали у пості за того, що людина дуже ненавидить зараз в Україну, в такому опозлінні знаходиться там. Я побачив деякі відеоролики, потім видали взагалі згадку про цю людину, не хочу згадувати даже ім'я. Ну, тобто, і що я веду до чого? От людина поїхала туди, і ви знаєте, вона стала набагато щасливішою. Тому що от реально людина мріяла, цей чоловік мріяв, трансгендерна жінка, називає себе, значить, займатися проституцією. І уявляєте, Україна не дає займатися проституцією, можуть в тюрму посадити, а там приїжджає, ну рай, ну царство небесне, можна ходити по Берліну у жіночих, значить, одязі, так, і кричати «я повія проститутка», значить, і збирати до себе притон на дім мужиків, які платять за цю проституцію гроші, якісь там, не знаю, да, тобто і це законно, це легально, і, значить, і квартиру вийшло в Берліні зняти, і одежу купувати, і телефон ця трансгендериня купила собі, да, тобто, і, ну, живи і радуйся, так, і вона почала оживати, людина щаслива, бо для неї оце робота, да, оце щастя, так? Але виникає інша проблема. Людина старіє, фактично, як я розумію, це моя одногодка, 30 вже мені 6 років, а людині 36 років. Молодість і краса потихеньку втрачаються. Тобто клієнти ще є, але знайти коханого чоловіка навіть у Німеччині людині складно. Відчуває самотність. Непотрібність, да? Тобто зараз дуже злиться на українців рідних, тому що втікала ця людина від гомофобії, українці виїхали дуже багато у Німеччині тепер і стверджує, що напали українські молоді хлопці по 19 чи 18 років, вони якось опинилися у Берліні, були чи на навчання приїхали, і там не було хворих людей, на неї напали і побили, не знаючи особисто, бо, ну, в їхньому розумінні це геї у жіночому одязі, і в них вони дуже агресивно до трансгендерів ставляться. І камери це, мовляв, не зафіксували толком, як я розумію, чи не знаю, там, як же це було, я ж не є всеведущий Господь Бог. І от там агресія страшна в неї, звичайно, більше, така ситуація трапилася, і що, мовляв, українці її ламають життя, тому що допоки вони не приїжджали так масово в Німеччину, можна було ходити по Німеччині і кричати «я проститутка, я повія». Ну, людина така, вона от їй подобається так, да? Тобто одягатися без галтери, бігати там. Німці нормально до цього ставляться. Да? Тобто, і при тому, що людина любила українською чи російською мовою, вона говорить,
от кричать такі всякі речі, типа, от там, ну, вони ж не толком не розуміють, там, ну, знущайтеся зі мною, матюками, да, тобто, от, і так далі, тому подібне. І тут, розумієте, людина біжить, оце в жіночому одіта, да, тобто, з усами ще часто уси, нафарбовані губи, да, тобто, це жіноча одежа, да, тобто, бюстгальтер видно. От там якісь часи накладається силіконові цицьки і біжить і кричить там трахайте, вибачте мене, ну вже 16 плюс таке це відео буду ставити, не 18 плюс. І наші хлопці як почули, так вони взяли і побили людину за цю поведінку українців. Вона дуже ображена, тому що вона говорить Німеччина німців, а не українців. Тобто вони ж німці не б'ють фізично за ці всі речі, а українці побили хлопців, взяли наші. От і безкарно, бо не може до чого довести, доказати, да, навіть не знає їх, вони побігли собі, да і все, але побили ж фізично, там нанесли удари якісь, і морально принизили, обзивали всякі, і били. Тобто, і от людина в такому знаходиться стані, і так я веду до чого. Оце такий щасливий, з одної сторони, щасливий приклад, да? Бо людина реально пояснювала, що коли вона нарешті поїхала туди в Німеччину, людина не навчалася тут ніде толком у школу, я не знаю, чи закінчила, хоч любить читати книжки, ні в якому не вузі, ніде не виходило з адаптацією ніяк. От людина мріяла все життя бути повією, гей-проституткою, ходити в жіночій одежі, там кричати, щоб в неї там груповий сексом займалися, бігли, да, тобто, щоб от днями і ночами цим займатися і заробляти гроші, і вийшло. Людина втекла в Німеччину, вийшла. І от зараз там в істериці каже, що його тепер робити. Українців дуже багато тепер. Не можна так уже мені ходити і це все кричать, говорить, бо можуть, уже ж б'ють фізично, нападають українці самі. От. Ну це, я прошу пробачення, це така трагі-ситуація виникла, бо у нас, ну просто-напросто наші хлопці, бачите, і наші люди, вони ще по-своєму, вони не готові до зустрічі із людьми ЛГБТ, які мають якісь психічні ще діагнози, так? Тобто я от її шизотиповану задав, а ця людина, вона і гей, і одночасно трансгендер, і гей-жінка, і тобто, от, і тут ну, наподобі такого, да, я не буду ставити діагнози, але тут там іще психіатрія появляється, так? І розумієте, людина от хоче, щоб її така, яка вона є, те німецьке суспільство якось сприймало, там дозволяло проституції займатися. Воно дозволяє, але українці самі по своїй ну, натурі, ми не звикли до цього, так? Нас оце, коли ми контактуємо з людиною, з якимось іще і психіатричним розладом окремо, окрім того, що вона ЛГБТ, то у нас виникає агресія, так? І ці хлопці молоді, так? Тобто вони не звикли до цього всього, вони приїхали, побачили те, що знаєте, вона говорить російською мовою, можливо, в них пішла асоціація, що це якийсь москаль чи росіянин, знаєте, тобто, хоча це українка. Трансгей-жінка. От, і вони напали, з її слови побили. І, мої дорогі, я веду до чого? Ми повинні вчитися толерантності. І повинні розуміти про те, от я з нею не погоджуюсь, проходить час, ми старіємо, всі мене гнали, били, мучили, але українці найкращі. Розумієте, не дивлячись на якісь мінуси, щось ми там якось не розуміємо, чомусь нетолерантні, чомусь жорстокі, чомусь егоїстичні, да, дуже сильно, тільки про себе думаємо і не помічаємо інших людей. Але при тому у нас немає кращого народу, кращих людей. От, у нас немає іншої країни. От оця трансгей-жінка, вона стала там щаслива, тому що вона мріяла так. Я приїхав у Німеччину, да? Та мені теж там фактично були у 2022 році, вдячний рідній Україні, мене все випустили, як людину з шизотиповим розладом. Я приїхав, і там нема чого мені робити.
Ну просто немає чого. Мені 36 років, можна йти було дійсно займатися її проституцією. Хоча вже в похилому такому віці, якісь там мужики, можливо, до мене прибігали, там, не знаю, займатися її сексом. Ну це не моє, розумієте? Це просто не моє. Для мене це все, ну як сказати, ну якби я хотів займатися тією її проституцією, чи там збирати просто для секса мужиків, я б пішов би на нудистський пляж у Києві, попив би, і там би займався цією цим її сексом з усіма подряд постійно це саме. Ну я ж, ви знаєте, мені це не подобається. Я від цього особисто не щасливий. Я, ну розумієте, я прожив свій вік, пройшов свої страждання і випробування. Для мене це особисто удар, де я опиняюся в Німеччині, і мені пропонується у моїй ситуації, вища психологічна освіта, там сказали, точно не рахується, та ще з діагнозом там психолог не може так працювати. От і там треба проходити свою вищу психологічну освіту, тобто психологія жирний крест назавжди. Значить, езотерика там не дуже, скажімо так, вона сприймається самими німцями, і тобто, це під великим знаком питання. Там не забороняють, ну і такого розмаху робити ну, там не можна на телебаченні їхні піти там розповідати про цю езотерику і так далі, тому подібне, що в Україні можна. Да? Тобто, після цього, тобто ти там, і там ціни дуже дорогі. Розумієте, от я, припустимо, в інтернеті працюю, так, проводжу консультації. І я заробляю тут так, по українським грошам, якісь там гроші, щоб собі так, на кусок хліба, на навчання заплатити. А у Німеччині там дуже дорогі ціни, там у євро, розумієте, мої рідні. І українцям там заказати у євро, вже ж це для них дуже дорого. А те, що вони сюди мені платять в Україні, там для Німеччини це не про що, просто не про що там. Ну, там і пляшку гакули, можливо, за це чи купиш двохлітрову, чи не купиш, під знаком питання, бо там усе дуже дорого, розумієте. І тому езотериком там працювати і щоб заробляти щось під великим знаком питання, бо якщо ти там працюєш, там усе це фіксується, і потім ти не будеш отримувати там мінімальну всю їхню допомогу від держави, тобто, і тому там саме такий варіант для мене на старості років стати гей-повією і, значить, і займатися постійно з усіма, там може ж хто прийде, хто ще захоче мене, стару людину, просто для одноразового сексу за гроші. От. І для мене це все не то, що це для мене приниження. Я дуже гарно ставлюся до людей, які займаються проституцією. Я підтримую країни, яких секс в Німеччині легалізовано. Я вважаю, це саме древня професія за те, щоб легалізація була в Україні. Я сам би хотів на старості років піти і зняти собі красивенного хлопця проститута, заплатити йому гроші, бо я розумію, я старий, вже не такий привабливий, займатися з ним сексом. Але розумієте, ну для мене особисто це в Німеччині бути самому гей-проститутом, отак дожити до того, що я просто-напросто, ага, значить, вища освіта і друга там не рахується, бо в них немає рівня спеціаліста, сказала. Там є бакалаври, магістр, а в мене диплом спеціаліста друга вища освіта. Я після магістратури пішов і отримав це, пішов цю програму спеціаліст. Ця освіта рахується тільки фактично в Україні. Цей спеціаліст. Ну, колись була ще в цій путінській Росії могла рахуватися, вже ж тепер ми розірвали, як це країна зло, агресор, тобто це вже не рахується. І, значить, виходить, що я якби туди опинився в 36 років з психіатричним діагнозом, я, ну, у мене перспективи такі, там, сидіть на оці мінімалку, якусь допомога від держави їхньої, да, бути полубомж і займатися в Німеччині проституцією, уже ж це саме, щоб якось собі на шматок хліба заробляти. І розумієте, ну для мене це не мій шлях, розумієте? Це не мій шлях. Я ну, вчився для того, щоб допомагати людям, щоб бути корисним. І я побачив, що я знову, що нікому ніде не треба. Про Польщу взагалі я мовчу, що там я не треба, тому що там католицька країна, вона дуже гарна, дуже її люблю, але там на таро працювати і так далі, тому людина це теж там дуже, дуже під великим знаком питання. І розумієте, я бачу про те, що я особисто, я як людина, я ніде не потрібен, як
спеціаліст, окрім рідної України. І тут тільки тут я потрібен, розумієте, людям. Люди до мене звертаються. Українці, в першу чергу. Я ж українець, я й повинен бути на користь України тут жити, розумієте, мої рідні. Тому я повернувся з Німеччини сюди, тому що там, ну, безперспективно для мене. Там нема ніякого щасливого майбутнього, розумієте. Там розвиток для мене зупинився і все. Тут розвиток, тут я аспірант, да? Тобто тут ще хочеться вчитися, далі жити вже, хоча я самотня там людина, і в мене є симптоми, що за типового розвиту, з якими я навчився жити. Але тут я людина з вищою освітою, тут в Україні моє місце. І якщо, Боже упаси, проклята Росія через роки досягне цю жахливу мету, України не залишиться, виходить, що я фактично стаю ледь не бомжем, десь там буду жебракувати, бомжувати в кавичках, да? Тобто по Європі, чи про Канаду я взагалі мовчу, тому що там дуже важкі, непрості умови насправді. І от це крах, це жах, і це просто для мене, ну, дуже поганий такий сценарій жити не в Україні. Тому я хочу жити в Україні все своє життя. Це моя рідна батьківщина, я дуже її люблю. І, звичайно, я молюсь Богу і прошу Господи, кажу, ну хоч допоможи, щоб хоч більша частина України залишилася незалежною, щоб країна зло не змогла знищити нашу країну, наш народ поработити. Прошу Бога, прошу вищу силу, але ще не всемогутній Господь Бог. Ми повинні пам'ятати, об'єктивна реальність є. Є свої наукові закономірності, психологічні, навіть духовні, езотеричні, фізико-математичні. І об'єктивна реальність, їй байдуже, як ми там думаємо, що ми робимо, вона просто є. Якщо ми порушуємо закони об'єктивної реальності, ми можемо бути дуже серйозно покарані. І у цій об'єктивній реальності часто трапляється так, що хижак стає правим, коли знищує свою жертву. Тому ми не повинні бути жертвою. Ми теж, українці, ми сильні, ми воїни, навіть на духовному рівні. Ми найсильніші, ми повинні тільки на себе орієнтуватися. Ми бачимо, що ми нікому не потрібні. Українці, ми повинні більше берегти один одного. Жаліти, що ви так боїтеся? Один одного пожаліти, це ж не означає принижувати, да? А просто по-людськи проявити милосердя, ну, таку хорошу жалість, да? Людяність. Ми повинні один одного підтримати, ми повинні обійняти один одного, побажати гарні слова, цінувати один одного. Так? Тобто бути єдині, а не такі, от, знаєте, жорстокі, байдужі один до одного і безжальні. Ми повинні цінувати життя кожного українця, кожного нашого воїна, великого героя, тому що всі українці, ми всі, ми єдиний народ. І ми повинні берегти нашу рідну, любу Україну, але в ту чергу орієнтуватися на об'єктивну реальність. Якщо можна обрати з двох бід і з двох зол меншу біду, то обирає меншу, таке життя. Тобто, яка менша біда? Якщо питання стоїть, або взагалі не буде України, якщо ми будемо систематично йти до 1991 року кордонів, да, і всіх вибивають самих сильніших і самих найкращих, чи якщо Україна буде, хоч тимчасово, скажімо так, трішки менших кордонах, при ситуації окупації частини кордонів, то я, як українець, звичайно, я обираю цей другий варіант. Ми повинні готуватися знову до війни, повинні накопичити зброю. А головне, щоб ми залишалися незалежними, щоб була своя рідна країна, Україна, розумієте? Але це знову, це лише моє бачення. Я підтримую президента Зеленського. Я підтримую нашу владу і всіх вас закликаю підтримувати нашого президента рідного. Я підтримую США, Великобританію та Європейський Союз. Я підтримую права людини. Права людини – це вища цінність. І яка б не була тяжка об'єктивна реальність, у нас є своє теж мислення і ставлення до цієї реальності.
Ми повинні рухатися до нашої цілі. Нехай світло езотерики прибуде з вами, з усіма, мої дорогі українці. Я вас люблю. І переходжу коротко до питань сьогодні. Значить, питання від Марії, Маша, це ім'я, псевдонім. Любомир, що мене очікує в найближчому майбутньому? Я буквально витаскую три карти. Вау, дуже гарні карти. Ну дивіться, моє сонце, карта закохані. Карта закохані. На вас очікує кохання. Ви з вашим, цей хлопець, чоловік, думаю, що це військовий, от, якого ви чекаєте, він прийде, ви з ним побачитеся, і ви будете королева. Королева випадає. Ви будете королевою з ним. На вас очікує період щастя і радості. Дійсно, прийде побачитися, може це буде відпустка, чи ви якось до нього прийдете, я не можу точно вам сказати, але на вас очікує період кохання, любові, взаємного кохання, радості і щастя. Так, значить, дивимося, Анатолій, Толік, теж я псевдонім. Любомир, останній час, важко спати, дуже сильна тривога, я весь на нервах і хвилююся, чому так. Ну, недослідно зараз цього питання озвучу. Толічка, давайте подивимося, чому так. Ну, звичайно, зрозуміло, так? Да? Зрозуміло. Ви переживаєте всі за ситуації війни. Це ситуація мобілізації, це ситуація розрушена башня, диявол. Да? Ось йде чоловік на боротьбу, у колісниці війни вчиться. Сама війна, сама атмосфера така, да? Яка склалася у нашій рідній Україні за російською агресією, викликає у вас тривогу, оцей страх, да? Виник у вас, тому що є потяг до життя. У людини є потяг до смерті, є, я постулюю, потяг до безсмерті, я називаю його Осіріс. Звичайно, у вас спрацьовує ваш потяг до життя, але то ще у вас виникає оцей страх смерті, виникає оця тривога, да? Тобто хочеться жити, звичайно, це нормально. І ви боїтеся, що ця війна може вам нашкодити, тому ви у цьому стресі жахливому постійно, і ви починає вже і сон у вас страждати, от якби ви стомилися. Ну і плюс ви хвилюєтеся за вашу, це мама, я думаю, ваша, за неї, тому що тут ракетні удари, все і так далі, тому подібне відбуваються. Що можу вам порадити? Значить, дуже гарна карта, у нас туз кубків, Ace of Cups, карта духовної гармонії, достатку, творчої активності, віри в краще, в світле майбутнє. Значить, спробуйте, Толічка, знайти таку роботу чи діяльність, яка може вам допомогти в релаксації, у відновленні ваших сил. Можливо, для когось це комп'ютерна якась цікава гра, перегляд фільму. Тобто, ну от спробуйте, скажімо так, якась почитати книжку взагалі на якусь нейтральну тему. Це щось може бути творче у плані, скажімо так, припустимо, виготовлення чогось такого творчого, там, ну, куклу мотанку я раніше робив їх особисто своїми руками. Це якийсь там сувенір, річ зробіть. Спробуйте відволіктися, спробуйте від оцих думок, від цього всього напруження. Да, от, спробуйте один день мінімально читати новини, які б вони не були. От, помоліться до вищих сил за перемогу України, за те, щоб хранив Господь вас. От, запаліть свічку, подивіться на неї, хай свічка прогорить, почитайте «Отче наш». Дуже гарна самочистка, щоб почистити свою енергетику. От, і побудьте на природі трішечки, там десь у себе в місті вашому, там пройдіть по парку, коли нема повітряної тривоги. І пам'ятайте, життя продовжується, у вас все буде. Це просто у вас така ситуація, дистрес називається в науці, коли стрес дуже сильний, і ви починаєте уже від цього стресу на фізичному рівні, де така психосоматика, починаєте страждати, сон порушується. Тому займіться собою, спробуйте трішки порелаксувати, пам'ятайте, Бог – вища сила з Україною, Україна обов'язково переможе, поражати російське зло. Я вірю в це, все буде Україна, і вам бажаю міцного здоров'я і гарного самопочуття. І також, значить, ситуація Мирослави, Мира, це теж у нас ім'я, скажімо, псевдонім. Мира запитує, чи у неї вийде поїхати у скорому майбутньому у справах
в доволі віддалене місце. Ну, в принципі, це інша країна. От, не буду говорити, куди і що, але подивлюсь, Марочка, чи у вас вийде? Мира, дивлюся. Так, ви знаєте, хороші карти випали. Центральна карта в нас Ace of Wands, туз жезлів. Тут у нас іде і зустрічі з якимось купцем, королем, да, тобто такі незабожні багаті люди, та ще у нас іде і дев'ятка чаш. Ну, я скажу так, не хвилюйтеся, все повинно пройти добре. Ту бізнес-справу, що ви хочете вирішити, те питання з грошима, вирішити його благополучно, вам допоможе король, тобто це цей чоловік, про якого ви згадували, от він повинен піти вам на зустріч, і все з документами владнається, удача буде на вашій стороні. Звичайно, і вам, Мирочка, і всім іншим, я не можу давати гарантію 100%. Карти ніколи не говорять 100% правди. Це ж мова символів, архетипів, але вони допомагають нам, ці такі жорстокі, об'єктивні реальності, подивитися на ту чи іншу ситуацію іншими очима. І, звичайно, вони допомагають нам побачити вихід із тої чи іншої складної ситуації. Це прекрасна психотерапія в ситуації невизначеності. Це комунікація із вищими силами. Ну і, мої дорогі, я бажаю всім вам щастя, радості. Не втрачаємо віру і віримо в перемогу України. Я молюсь за перемогу України. Будь благословенна рідна Україна. Слава Україні! Слава Володимиру Зеленському, нашому геніальному, великому лідеру, президенту. Слава Збройним силам України! Героям слава! Все буде Україна! Мої дорогі, закінчую передачу. Ваш Любомир Богоявленський. І вже в наступному місяці ми побачимося з вами у 8-й серії «Оракулу життя». Нехай буде світло езотерики! Thank you.